Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романівна. На початку коротко про головне. 9 травня святкуємо 68-му річницю перемоги у Другій світовій війні. Орденом княгині Ольги 3-го ступеня нагородили мешканку Петриківського обласного геріатричного пансіонату Світлану Драган. Сьогодні Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян зустрівся з активом Чортківського району. Керівник області наголосив на важливості реалізації соціальних ініціатив президента, спрямованих на створення належних умов для сімей з дітьми. Також Валентин Хоптян звернув увагу керівництва району на потребу відкриття центру надання адміністративних послуг. Згодом у Заліщиках голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян разом з керівництвом району вшанував пам'ять загиблих у Другій світовій війні і поклав квіти до меморіального комплексу. Керівник краю відвідав госпіталь для ветеранів війни і репресованих. Лежать поморені солдати, а не прожили й півжиття. Слова з поезії Ліни Костенко стали назвою виставки, присвяченої перемозі у Другій світовій війні, яку відкрили в обласному архіві. Детальніше у наступному сюжеті. Експозиції представлені бойові накази, які засвідчують відступ радянських військ у червні-липні 1941 року. В експозиції першого розділу виставки ми також представили багато оголошень і розпоряджень німецької влади по організації життя цього періоду, навіть до 1943 року, де було оголошено про перепис населення у Генеральному губернаторстві. Достеменно невідомо, чи дійсно відбувся такий перепис, але документів, які засвідчують і кількість населення, яка проживала станом на 1943 рік, в нас немає. Окремий розділ виставки присвячений визволенню Тернополя й області від нацистських загарбників. Історик, автор книжки «Тернопіль у вогні. Хроніка подій весни 1944 року» Олександр Семенів наголошує. Тема Другої світової війни в Україні досі нашими дослідниками вивчена недостатньо. З сторони нашої держави поки що мало зацікавлення. Хочу сказати такий цікавий момент, що за рік в Подольському архіві в Підмосков'ї з України працює всього-навсього 20 дослідників. А з російської сторони працює до 10 тисяч. Ми плануємо разом з державними установами і з владою, і з архівом, хочемо до 15-го року нарешті ставити крапки над «і» в питаннях військових захоронень в місті Тернополі. Справа в тому, що під час бойових дій було багато тимчасових захоронень, які потім переносилися на існуючі зараз. Багато захоронень були втрачені. І тому до 15-го року ми плануємо зробити повні списки всіх похованих на тернопільських кладовищах. Олександр Семенів зазначає, що більшість похованих на кладовищах військових – це наші земляки. А у старому парку на меморіальних дошках немає близько 200 прізвищ загиблих у війні. Тому до 2015 року планують встановити нові дошки з повним переліком полеглих у боях. Заходами обласної державної адміністрації завтра покладання квітів на пагорбі Слави, на цвинтарах, в Миколинецькому цвинтарі. Ну і по цілій області будуть відбуватись пам'ятні дні. Я хотів би вас привітати з цим святом, переказуючи сьогодні найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Хотів ще раз націлити на те, що соціальними ініціативами президента України ми звертаємо свої погляди і до тих небагатьох, про яких я говорю, ветеранів, щоб забезпечити їм пристойну старість і забезпечити всім необхідним. Є з тих військових часів пісня, що нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїмо. Так? Дуже багато в цих словах є логіки, змісту, і тому ми теж маємо пам'ятати це як жахливий урок. Вітаємо кожного живого ветерана, який приніс нам цю перемогу. Директор Державного архіву в області Юрій Гумен відзначив, символічно, що до Дня перемоги відновили роботу сайту архіву і першою у ньому помістили інформацію про діючу виставку.
9 травня святкуємо 68-ю річницю перемоги у Другій світовій війні. Це був найкривавіший театр воєнних дій. Бої супроводжувалися великими втратами як серед військового, так і цивільного населення. Ми відшукали тернополян, яким тоді вдалося вижити. Діти війни в деталях пам'ятають кожну мить, пережиту в той страшний час. Ірина Максимова згадує, коли розпочалася війна, їй було 12 років. Тоді із Тернополя виїхало чимало відомих людей. Решта городян продовжувала жити звичним життям. Їхній будинок розташовувався на вулиці Нижньоподільській, тепер Живова. Коли у 1939 році у місто в'їжджали радянські танки, дітлахи вибігали їм назустріч. Одні танкісти сидять на танках, другі собі ходять коло танків. А один танкіст взяв брата мого, він ще був маленький, йому було 5 років, все, і взяв його, висадив на танк, а він так тішився. І що, ми подивилися, заправився і пішли. У 1941 році місто окупували нацисти. Ось як згадують той час очевидці. То було вже тепло, закачані рукави і на тих мотоциклах. Сам їх вигляд той то вже навіював якісь страх і якусь неприємність до них. Коли Тернопіль бомбардували, із мирного населення у ньому залишилися переважно жінки. Діти – літні люди. Ті, кому не пощастило втекти, ховалися у підвалах, або, як тоді називали, пивницях, які були практично під кожним будинком. Третій бій, за словами жінки, був найстрашнішим. Ірина Максимова порівнює його зі знищенням біблійних міст Содому і Гомори. Чорне від диму і пороху повітря, безперервні вибухи, немов справжнє пекло. Такими були останні бої, які тривали близько 2 тижнів. Постріли не стихали ні вдень, ні вночі. Кулі пробивали шибки на вікнах. Коли залишатися у будинку стало неможливо, родина з 2 дітьми вирішила перебратися до пивниць. Ішли вночі, чулися постріли, свистіли кулі. Тоді дивом залишилися живими. Ми доходимо до половини подвір'я, починають дзвонити, дзвони. Татко зупинився. Ми всі встали. А над нами кулі. Діють зі всіх сторін, із неба. А ми стоїмо, а вогні, так во кулі літають понад нами. Все свище, все гуде, все, Бог знає що, ну страшне. А ми стоїмо, ми слухаємо дзвони. Татко повертається до мамці і каже, нусічка, що то таке? Мама каже, та як то що? Та дзвонять. В наставній церкві. Всі 3 дзвони дзвонять. І то так сильно. Мені той дзвін, я його ніколи не забуду. Війна завершилась. На місці зруйнованих міст тепер нові. Виросло не одне покоління, яке воєнне лихоліття бачило хіба що у фільмах чи на світлинах. Та рани, які залишила війна у душах тих, кому пощастило вижити, болять і досі. Їх нічим не загоїти і не затерти. Як і вибоїну від кулі у маленькій фарфоровій вазі, яку і досі береже пані Ірина. З нагоди 68-ї річниці перемоги у Великій вітчизняній війні в обласному управлінні міліції відбулися урочистості. Сюжет – сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Час минає. Невпинно біжать роки. Як це не прикро, але з кожним роком усе менше залишається тих людей, хто пройшов фронтовими шляхами. Порічили ряди і воїнів, колишніх співробітників органів внутрішніх справ Тернопільщини. З вітальним словом до шановних гостей звернулися керівники обласного управління внутрішніх справ. Ви воювали на фронтах Великої вітчизняної війни, охороняли порядок, знищували ворога в тилу, піднімали країну з розрухи та боролися з злочинністю у тяжкі повоєнні роки, одягнувши мундир міліціонера. Доброго здоров'я, довгих років життя, мирного неба, добробуту, любові та поваги рідних і близьких. Нехай і надалі зігріває наші серця незгасна пам'ять великої перемоги. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, чиї життя обірвали ворожі кулі та хто відійшов у вічність, не доживши до наших днів. Концертною програмою присутніх вітали творчі міліцейські колективи. Гостей свята частували польовою кашею та традиційними фронтовими 100 грамами. Тих ветеранів, котрі не змогли прийти на урочистості і перебувають у лікувальних закладах, відвідають співробітники управління кадрового забезпечення обласної міліції. У
У територіальній державній інспекції з питань праці у Тернопільській області відбулася семінарна рада, на якій підбили підсумки результатів державного нагляду за додержанням суб'єктами господарювання законодавства з питань праці. Упродовж січня-березня 2013 року державний нагляд виявив 862 порушення вимог законодавства про працю. Із них 429 стосувалися оплати праці, 246 – робочого часу і часу відпочинку, 69 – щодо правомірності ведення трудових книжок, 47 – стосовно трудових договорів. Однак стан контролю за повнотою виконання приписів щодо усунення роботодавцями виявлених порушень законодавства про працю залишається незадовільним. Так, станом на сьогоднішній день не проконтрольовані стан виконання приписів інспекторами праці. За порушення законодавства про працю на посадових осіб склали та передали на розгляд судів 146 протоколів про адміністративні правопорушення. За результатами повторних перевірок з контролю повноти виконання внесених приписів, державні інспектори праці в січні-березні винесли 6 постанов про накладання штрафів за невиконання вимог щодо усунення виявлених порушень законодавства про працю. Загальна сума штрафів становить 5270 гривень. Погашення заборгованості із виплати заробітної плати, легалізація трудових відносин на всіх суб'єктах господарської діяльності, правомірність та повнота розрахунку при звільненні працівників, надання та оплата відпусток. Із 217 перевірених суб'єктів господарської діяльності з дотримання оплати праці 4 підприємства не дотримувались встановлених державою розмірів мінімальної заробітної плати. І при виконанні працівниками повної місячної годинної норми праці оплачували їх працю нижче державних гарантій. Роботодавці погасили виявлену заборгованість і виплатили 313 працівникам 728 тисяч гривень з затриманої заробітної плати. Донараховано працівникам 7232 гривні сум індексації заробітної плати. Також здійснили донарахування інших гарантійних та компенсаційних доплат і гарантій. Нам вдалося майже 500 тисяч боргу погасити. І це дякуючи вам за те, що ви разом з нашим управлінням, нашими працівниками ходите разом на перевірки, підготовите відповідні приписи, нажим на тих керівників, заслуховуєте на районних тимчасових комісіях, міській. От, разом вишукуєте ті можливості, ті напрямки роботи, які, як то кажуть, не застосовуючи і не витрачаючи матеріальних коштів, заставляємо того керівника все-таки почервоніти на тій комісії і вишукати кошти для того, щоб наш працівник був соціально захищений.